Француз за фахом пекар-кондитер Марко Колас у прифронтовому Запоріжжі шиє елементи для бронежилету. Отак. Я теж з тобою буду круасани готувати. Хоч мене вчить. До обласного центру з французького міста Реймс приїхав вдруге. Oui, effectivement, dans les premiers moments où je suis arrivé. Так, справді, коли я був ще минулого року, я спробував шити. Певно, що ти маєш добре знатися на цьому. Тому я залишаю цю роботу професіоналам таким, як Олена, бо я не добре пораюся із великою голкою. У волонтерському центрі паляниця опановує новий фах, каже Марко, аби мати змогу більше допомагати Україні. Я відчував певний обов'язок і перш за все бажання допомогти українцям. Тому що коли я сам бачив жах, який тут відбувався, для мене важливо спробувати показати реальність речей світові, який може допомогти. На початку повномасштабного вторгнення Марко приїхав визволяти з окупованої Васильівки кохану. Ксенія Босенко, волонтерка центру Поляниці, згадує, була шокована, коли їй зателефонували і сказали, що на останньому українському блокпості був француз, який йшов до Васильівки мінним полем. Коли вони зателефонували, кажуть, ну а куди нам його дівати, бо він повз по мінному полю, і ми десь його винні залишити, ну комусь передати, то будемо передавати до міста. Його посадили до авто військових і передавали по постах до самого Запоріжжя. І ввечері вже поліцейська автівка доставила його в нас до дому. І так ми у дворі познайомились. На повернення Марко чекало усім волонтерським центром, каже Ксенія Босенко. Але не знали, коли саме він приїде. І нам зателефонували з митниці, чи дійсно ви чекаєте француза, який везе на Поляницю тонну муки. Я кажу, так, то наш. Наразі Марко Колас мешкає у Запоріжжі. Каже, мріє відкрити власну пекарню та отримати українське громадянство. Елено, коли кушати? Анна Черевата, Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.